Подякувати гуманітарним силам України у Києві відзначили благодійні фонди і окремих волонтерів. У цьому році ми захотіли виділити того, що волонтерських організацій та фондів стає все більше, тому що в країні війна. Я вважаю, що наступного року ми не будемо робити ці премії, тому що війна скінчиться. Але всі ми будемо працювати на відбудову нашої країни і, можливо, тоді вже будуть інші премії та нагороди. Організатори події відзначили 30 благодійних фондів, тих, хто відправив найбільше гуманітарних вантажів до лінії фронту. Фонд «Повернись живим» допомагає армії з 2014 року. Волонтери передали військовим більше 10 тисяч тепловізорів, понад 15 тисяч засобів зв'язку, 400 нових автомобілів і навіть 3 байрактари. Особливо додає якоїсь мотивації, коли ти бачиш, коли підрозділи просуваються вперед, ти бачиш, як використовується твоє обладнання, ти бачиш, що твоя робота, вона дійсно дає перевагу на полі бою. Один із викликів для волонтерів з початку Великої війни – налагодити поставки з-за кордону, коли зброя і обладнання треба тут і зараз, але бюрократія не зважає на війну. Після 24 лютого зіштовхнулися з тим, що в Україні абсолютно немає того обладнання, яке нам необхідно. І для нас це була великий, скажімо, такий виклик, тому що потрібно було переходити на співпрацю з закордонними партнерами, і це додавало своєї важкості, тому що в нашій країні війна, але в тих країнах зберігаються усі юридичні і бюрократичні процедури, які ми буквально під обстрілами мали продовжувати робити, і це насправді був великий виклик для нас. Відзнаку у категорії «Допомога ЗСУ» вручав Масі Наєм. Відомий правозахисник з перших днів був у лавах ЗСУ. Важко поранений, він особисто пересвідчився. Обладунки від волонтерів на полі бою можуть врятувати життя. Під час того, як підірвався, я фактично поранився тільки оком. При всьому тому на мені була каска і бронік був від волонтерський, тому що тоді вони дали. Фактично завдяки ним я живий. Олена Дьоміна – одна з трьох відзначених волонтерів, за яких проголосували українці. Вона – вчителька з Миколаєва. Після 24 лютого влаштувала у школі волонтерський штаб, що допомагає переселенцям, людям поважного віку та бійцям ЗСУ. Я ніколи не очікувала, розумієте, що стільки людей остануться отак кинуті на призволяще, літні, мами з дітьми, які не змогли евакуватися. Наше місто взагалі сильно страждало, ви знаєте, нас били, в нас нема води. Ми пережили ці 9 місяців, ми вижили і навіть не очікували, що виживемо, але виживали. Вижили і допомагали іншим при цьому. Пані Олена продовжує викладати в школі, а після уроків шукає одяг для ЗСУ, їздить на передову та годує літніх людей, які лишилися самі. Ні, уроки не відміняються. Ні. Це сьогодні прогуляла 2 класи, тому що треба було. Я сьогодні вночі їду додому о 10-й годині, бо в мене завтра передова, завтра Херсон. Треба везти речі. Дуже багато людей. Ну, 9 місяців люди не бачили магазинів, розумієте? Одна пара взуття там може бути на всю родину. Але це не такі дивовижні речі. Без них ті геройські вчинки, які вчиняють військові, були б неможливі. Та й ми б, знаєте, не мали б таких засобів. І саме, до речі, в цьому ми сильніші за росіян. Я думаю, що наша основна перемога – це перемога соціуму, який більше став волонтерами. Всі стали волонтерами. Немає фонду якогось головного старшого. Всі волонтери. Це наша суперсила. Волонтери не працюють задля нагород, але зізнаються, отримати відзнаку приємно, адже це додає ще більше наснаги працювати на перемогу. Тобто це як шляховказ, що все йде нормально і все йде добре. А мотивація? Ну, друзі, у нас мотивація одна, ми повинні перемогти. І якщо ми не будемо цього робити, от, кожен день робити свою справу, то ми просто не переможемо. Тому мотивація у нас одна – це перемога України. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, «Укрінформ».